Для студентів Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу управлінням ДАІ у Чернівецькій області була прочитана лекція про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Заклад і аудиторію обрали не випадково. На початку жовтня на автодорозі сполученням Чернівці-Путила сталося жахливе ДТП, у якому загинув студент цього навчального закладу. Всі слухачі лекції – студенти першого курсу юридичного відділення, знали хлопця особисто. У нас сталася трагедія, коли загинув наш студент першого курсу, і нагальна раптова смерть, особливо в такому ранньому віці, спонукала нас як викладачів до того, щоб ми задумалися над тим, як уберегти наших студентів від майбутніх трагедій. Коли сталася така трагедія з нашим студентом, то всі задумалися, тому що вони бачили і на похороні були, і відчули ту трагедію наяву. От тоді вони зрозуміли, що ті правила, які написані, вони написані недаремно, і їх треба просто сповідувати. Наша задача як викладачів, як правоохоронних органів, ми їм дякуємо сьогодні за таку зустріч, показати їм те, що їм не потрібно. В ході лекції студенти ознайомилися зі статистикою ДТП по області та їх основними причинами. Працівниками ДАІ ще раз було наголошено присутнім про правила для водіїв, пішоходів, велосипедистів та пасажирів. В першу чергу я взяла, якби ознайомилася з правилами безпеки на дорожньому русі, також зробила висновки з цього всього, які можуть бути наслідки. На мою думку, ці лекції вона невід'ємна частина студентського життя, тому що студенти вони повинні розуміти, знати те, що вони роблять на дорозі. Що саме студенти, які сидять в тій аудиторії, вони кожен для себе повинен зробити якісь висновки, на що вони мають права як учасники дорожньо-транспортного руху, а на що вони не мають права. Старший інспектор ДАІ у Чернівецькій області Іван Добровольський розповів, що найбільш часто діти порушують правила переходу дороги. На його думку, подібні лекції мають сприяти тому, аби в майбутньому трагічних випадків на дорозі за участю дітей не було. Напередодні осінніх шкільних канікул Державтоінспекція Чернівецької області проводить єдині уроки з безпеки дорожнього руху як в навчальних закладах, так і в спеціально технічних училищах. Наша сьогоднішня зустріч в даному закладі відбулася для того, щоб довести ситуацію, яка була на території Путильського району, і щоб такі випадки в подальшому взагалі не було. З початку року у Чернівецькій області зареєстровано 27 дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. В ДТП загинуло 5 дітей, ще 25 було травмовано. Хочеться вірити, що подібні бесіди закарбують у свідомості дітей необхідність дотримання правил дорожнього руху, адже ціною їх порушення може бути власне життя.